Доброго ранку, друзі! Традиційно для цієї пори говоримо про спорт. Я, Ігор Мартиненко, вітаю вас. Пора Ліги Чемпіонів настала ще вчора, але тільки сьогодні в бій вступає наш представник, чемпіон України, Донецький Шахтар. Я нагадую, що гірники змагаються у групі Сі з такими колективами, як чемпіон Англії Манчестер Сіті, як гранд з Хорватії Динамо Загреб, ну і італійська команда-сюрприз останніх років – це Аталанта. Справді, Аталанта свого часу була аутсайдером в Італії, команда, яка боролась за виживання, ну і тепер цей клуб в Лізі Чемпіонів. Але, безумовно, сьогодні буду перш за все говорити про Манчестер Сіті. Саме з чемпіонами Англії в Харкові о 22:00 гірники і вийдуть на поле стадіону ОСК «Металіст». Наша команда вже втретє поспіль зустрічається на груповому етапі Ліги Чемпіонів УЄФА саме з Сіті, з командою Пепа Гвардіоли. Зазвичай це робить не дуже вдало, поступаючись і подекуди з великим рахунком, але тим не менше, це вже нова віха історії. Команда Луїша Каштру буде робити все, щоб здобути перемогу, чи принаймні навіть нічия буде великим тріумфом, тому що Ман-Сіті – одна з найбільш сильних команд не лише в Англії, але й в усьому світі. Тому чекаємо на цю гру, справді будемо вболівати за український клуб, хоча є певні приємні для нас моменти і в Ман-Сіті, і в Аталанті, звичайно, це українські представники. Наш Олександр Зінченко грає в Манчестер Сіті. Я думаю, скоріше за все, ми побачимо його сьогодні теж у протистоянні з гірниками. Ну і окрім того, в Аталанті грає наш Руслан Малиновський. Ось два українських півзахисники, хоча Зінченко здебільшого грає в захисті на лівому фланзі в Манчестер Сіті. Але як же приємно їх бачити. Так, ми вболіваємо в цій групі перш за все за Шахтар. Хочемо, щоб гірники далі пройшли, але розуміємо, що приємно також бачити вдалі результати і в наших українських представників в європейських командах. Отож, 22:00 Шахтар Манчестер Сіті. В паралельному матчі зрозуміло, що в Загребі в Хорватії буде Динамо змагатися з Аталантою. Також треба виокремити і інші поєдинки. Їх всього два, про які треба вам знати, тому що ми будемо болівати за Шахтар і слідкувати за нашим поєдинком. Але такі матчі, як Парі Сен-Жермен, Реал Мадрид, тобто вивіска тут зайвих анонсів справді не вимагає. І також матч Атлетико Мадрид Ювентус. Ось такі суперматчі теж будуть сьогодні, тому обирайте самі, можливо, хтось буде дивитися одразу все. Ну, так чи інакше, можна справді обирати багато футболу, але безумовно, перш за все, вболіваємо в Єврокубках за наших. Ну, а наразі про спорт це все. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу. Бажаю все найкраще і кажу, перемагайте!